Подорож Одіссея – це історія про те, як людина повертається додому. Попри все, згадаємо, герой застрягає у німфи Каліпсо, яка обіцяє йому безсмертя. Але Одіссей просто хоче побачити бодай дим, що здіймається від рідних берегів. Коли він нарешті виривається в море, кожен крок стає виживанням. Йому доводиться обдурити циклопа Поліфема і буквально пройти між Сцилою і Харібдою. Поки він блукає, дома теж йде війна за виживання. Син Телемах б'ється з нахабними женихами, а дружина вигадує хитрість, яку ми називаємо зараз тканина Пенелопи. Вона обіцяє вийти заміж, коли дотне саван, але щоночі розпускає нитки, просто виграючи час. Цей шлях доводить, будь-яка життєва Одіссея має сенс, коли в кінці на тебе чекає дім.